11 телеканал разом з волонтерами продовжує допомагати українським військовим. Зараз співробітники телекомпанії збирають речі першої необхідності та теплий одяг для 93-ї механізованої бригади. Днями у зону АТО поїдуть передачі від городян, а від телекомпанії – дизель-генератор. Вантаж повезуть волонтери. Звіт про це буде у наступних випусках новин. Про потреби ж військових у наступному сюжеті розкажуть журналісти 11 каналу та активісти, які щотижня ризикують життям під час доправлення гуманітарки у найнебезпечніші райони АТО. Співробітники 11 каналу закликають городян підтримувати військових 93-ї механізованої бригади. Чимало журналістів телекомпанії долучилися до волонтерського руху, тому відвідують зону АТО чи не щотижня. Отже, не щоток знають через бюрократичні проволоки, чимало солдат і досі не мають речей першої необхідності та теплого одягу. Отже, гроші для святкування новорічного корпоративу співробітники 11 каналу одноголосно вирішили витратити на купівлю необхідних для армії речей. Дізналися, що 93-й механізованій потрібний дизель-генератор, тому придбали саме його. Він допоможе військовим підзаряджувати електропристрої. Наші інженери, ребята, провели большую маркетинговую работу по поводу того, какой именно генератор купить. Потому что, конечно же, нам хотелось купить, например, два китайских генератора мощностью тоже 5 кВт. Но потом мы узнали, что некоторые из них ребята из АТО возвращают уже поломанными, то есть качество низкое. Ну и более того, китайских генераторов в Днепропетровске не было категорически, поэтому нам пришлось купить один, в два раза дороже, он турецкий, но мы предполагаем, что качество его работы удовлетворит их потребности. 11 канал допомагає військовим вже не вперше. Журналісти перераховували свій одноденний заробіток на користь армії, купували холодильники для госпіталю у Черкаському, а от зараз закликають приєднуватися та допомагати військовим усіх мешканців регіону. Зараз необхідна підтримка 93-й механізованій бригаді. Ребята дзвонять і кажуть, у нас нет теплих штанов. Тобто по уставу їм все це видадуть через півгода. Но, к сожалению, це прийшло в негодність вот именно сейчас. Півгода ждать нет возможности. Для того, щоб замінити комплект форми, солдат должен сам його оплатити. Збирають речі усього кілька днів, земляки відгукуються, отже разом з теплогенератором. За кілька днів у зону АТО волонтери повезуть і посилки від городян. Сигареты, перчатки, носки, тут шампуни с этой стороны, вот станки, зубные пасты, щетки. Здесь печенье, конфеты, шоколадки, орешки. Разом з усіма речами та пакунками поїдуть до солдат і листи з теплими словами та побажаннями. Я написала нашим бійцям, що ваша мужність складається не в тому, щоб побороти небезпеку. Ви мужні, бо зустрічайте її з відкритими очима. Нехай у ваших очах завжди буде вогник надії на те, що все буде добре, краще і найкраще. Будьте підтримкою один для одного, мужні воїни, бо вам і нам з вами ще піднімати Україну. Вже за кілька днів великі коробки з передачами у зону АТО повезе волонтер Юлія Сегида. Їздить на передову вона щотижня. Відправляє медикаменти, теплі речі, предмети першої необхідності. Вони дійсно багато курять, і я вам скажу, що якщо вони там цього робити не будуть, то я взагалі не представляю, як ми будемо справлятися з цим психологічним напруженням. Віддає гуманітарку безпосередньо у руки солдатів. Вони її супроводжують назад до безпечної зони і щотижня чекають повернення знову, бо саме від таких волонтерів, як вона, отримують і підтримку, і допомогу. Себе ж, розповідає Юлія, військові називають «народною армією», бо, кажуть, саме від небайдужих українців переважно надходить уся гуманітарка. Когда меня спрашивают, что делает Министерство обороны, я, как правило, уклоняюсь, говорю, вы знаете, вот не спрашивайте меня об этом, у меня нет ответа на этот вопрос. Потому что я видела спальники, которые пришли, были выданы подразделению от Министерства обороны. Это такие тоненькие такие вот спальнички, практически без наполнения. Черговий вантаж Юлія мала відправити у п'ятницю, утім поїздку довелося відкласти. За повідомленням військових, обстріли посилилися, тому посилки доставлять, щойно ситуація нормалізується. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Акція 11 каналу неодноразова. Журналісти разом з волонтерами і надалі прийматимуть допомогу від усіх небайдужих. Про те, як доставлятимуть гуманітарні посилки, ми постійно звітуватимемо у новинах. Зараз на ваших екранах номер картки, на яку можна переказувати гроші, а також телефон гарячий.